Друзі, вітаю! З вами компанія QueensFin. У цьому відео я розповім, для чого потрібна облікова система QueensFin і як отримати результати від ведення обліку. Посилання на демо-версію програми знаходиться у першому коментарі під цим відео. За приклад, візьмемо облікову систему магазину екстремальних видів спорту. Отже, розпочинаємо. Переходимо до розділу «Продаж». Тут ми працюємо з покупцями. Можна оформити такі операції, як замовлення, продаж і повернення від покупця. Оформлюємо замовлення. Дані про покупця і організацію заповнення автоматично. Нам залишилось заповнити контракт та перевірити склад, з якого будуть відвантажені товари. Тепер слід заповнити перелік товарів. Можна користуватися сканером штрих-кодів, але зараз ми будемо обирати товари вручну. Обираємо товари і додаємо їх у документ. Отже, товари додані, ціни товарів зазначені, а сума документу сформована. Застосувати. Тепер можна роздрукувати замовлення чи виставити рахунок покупцю. Ось так виглядає друкована форма. На підставі формуємо наступний документ – продаж. У результаті продажу товари будуть відвантажені зі складу. Перевіряємо, щоб все було правильно. І зберігаємо. Тепер можна роздрукувати накладну, акт, товарно-транспортну накладну, товарний чек, тобто будь-яку друковану форму, необхідну у роботі. На підставі продажу оформляємо надходження до каси. Тут слід сформувати суму і зберегти. Отже, менш ніж за одну хвилину ми оформили три документи – замовлення, продаж і надходження грошей до каси. Розділ «Придбання». В ньому ми працюємо з постачальниками. Тут можливо сформувати замовлення постачальнику, надходження товарів до складу та, у разі необхідності, повернення товарів. Розділ «Гроші». В ньому відображаються операції, які стосуються грошових коштів організації. Це надходження і вибутки з каси, переміщення готівки між касами. Якщо ви ведете мультивалютний облік, то сервіс дозволяє використовувати необмежену кількість валют. Також підтримується облік коштів за безготівковими банківськими рахунками. Розділ «Склад». Тут можна оформити операції переміщення товарів між складами, а також приймання і списання товарів. Розділ «Виробництво». Якщо у вас невелике виробництво, то в цьому розділі можна легко організувати процеси виробничого обліку. У розділі «Специфікація» створюється документ, де достатньо один раз зробити опис складу продукції. Тут можна зазначити матеріали, які приймають участь у виробництві, а також роботи, котрі впливають на собівартість. Тепер, під час випуску продукції, достатньо обрати, яка специфікація потрібна, і автоматично всі необхідні матеріали спишуться зі складу матеріалів, а на склад продукції надійдуть вже готові товари з підрахованою собівартістю. Звіти і аналітика. Звісно, вести облік варто для того, щоб аналізувати діяльність свого бізнесу. Тому потрібна детальна аналітика. Звіт «Гроші» відображає залишки та рухи грошових коштів за всіма касами та банківськими рахунками. Звіт «Залишки» відображає, які товари є на складах. Звіт «Взаєморозрахунки» відображає, скільки нам заборгували клієнти, чи скільки ми винні постачальникам. Звіти з продажів дозволяють побачити детальну розшифровку продажів за клієнтами, товарами або менеджерами. Також можна у пару кліків сформувати прайс-листи та подивитися прибуток за потрібний період. Отже, ми роздивились, як облаштована облікова система QueensFin. Ви побачили, що програма вирішує всі основні облікові задачі, важливі для бізнесу. Продаж, закупівля, гроші, виробництво, роздрібна торгівля, звітність. Сервіс постійно розвивається і щотижня поповнюється новими, корисними та зручними функціями. Як бачите, вести обліки з нами простіше простого. А якщо потрібна допомога для налаштування облікової системи під запити вашого бізнесу, зверніться до нас, і ми допоможемо це зробити. З вами була служба підтримки QueensFin. До зустрічі в наступних відео!